Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Ліпосомальна капсула комплексної дії. Бестія – заспокійливе для активних людей. І це Шанен. 3 місяці чоловік клявся у коханні Вікторії. Згодом шаленів вже від новини про дитину, а потім раптово покинув вагітну. Це було для мене шоком, і для Віки емоційно важко, і для нас тяжко. Кожен телефонний дзвінок до колишнього закінчувався сльозами жінки, бо він не втомлювався погрожувати і звинувачувати у зрадах Вікторію. Вона бачила у нього в телефоні, що він телефонував іншим дівчатам. Він почав якби у свій захист звинувачувати її. Сину Домініку вже понад рік, а батько досі не визнав дитину. Проте з ДНК чути не хоче. Коли Віка завагітніла, це було для нього шанс на мільйон. Він дуже зрадів, але коли вона народила, він повністю відмовився. Чому колишній коханець не визнає батьківство? Що покаже тест ДНК? Яка жінка вважає, що покинута вагітна – це не найстрашніше рішення чоловіка? До чого тут повільна смерть? І який злочин міг поставити під удар найбільш незахищених – самотніх мам? Викриття серійного коханця. Як безплідний батько вбиває жінок. Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Сьогоднішня історія вкрай важлива та повчальна. Вона доводить, що кохання, звісно, не може бути тільки солодким, окриляючим, а ще й гірким і смертельно небезпечним. Як вберегти і серце, і тіло? Як захиститися від обману, коли розум повністю в полоні кохання? І головне, чи можливо притягнути до відповідальності того, хто порушив закон, скориставшись цією закоханістю, будемо з'ясовувати. Наша перша гостя стверджує, що її дочка потрапила у пастку цього небезпечного коханця. Давайте підтримаємо Ірину. Прошу, вітаю. Пані Ірино. То наскільки ми зрозуміли, до нас вас привело кохання? Так, до вас мене привело кохання моєї доньки, і яке призвело до того, що вона залишила самотня з дитиною на руках. Як ваша дочка познайомилася з тим коханцем? Вони познайомилися по інтернету, спілкувалися. Після чого він приїхав до нас, вони відразу почали жити разом. Було все ідеально у них. У них були хороші стосунки. То в який момент все зіпсувалося і пішло все шкереберть? Він поїхав у відрядження, після чого Віка почала йому телефонувати. Він не відповідав. Доньці приходили повідомлення від дівчат, що він зраджує її, що у них стосунки з ним. Згодом ваша дочка дізнається, наскільки я знаю, що носить під серцем дитину від того коханця. Так, він коли поїхав у відрядження, вона дізналася, що вона вагітна. А у вашої дочки ще є діти? Так, у неї є від першого шлюбу ще дітки. Скільки? 4. То як він сприймав ось тих діточок від попередніх взаємин вашої дочки? Він хотів будувати сім'ю, то якось на словах спочатку казалося все ідеально, але потім він якось виявляв навіть агресію до дітей. Але щось з вісті про вагітність вашої дочки він зрадів? Так, він коли дізнався про вагітність, це для нього було радість, тому що він казав, що це для нього шанс один на мільйон.
Вікторія у мережі знайомиться із чоловіком. Той приїжджає до неї з іншого міста, приймає її 4 дітей, а потім нібито щиро радіє вагітності. Що ж сталося далі, що сьогодні чоловік не визнає свого батьківства? Чиї слова сьогодні доведе тест ДНК? Чому це кохання ледь не стало вироком не лише для Вікторії, а й ще до однієї одинокої мами? Сьогодні ви почуєте правду, яка змусить задуматись кожну жінку. Він був агресивно настроєний, погрожував їй. Може, він в пориві гніва, бо вона його дуже шантажувала. А чого я це робила? Я тепер усього вискажу, бо мене все достало. Я не хочу ворушити це все. Насправді він дуже добра людина. Ви зараз кажете неправду. Наче ви їй казали, що ви наче безплідний. Тільки реальні історії та соціально важливі теми у головному ток-шоу «Говориться країна». Підписуйтесь на YouTube-канал 1+1, аби не пропустити нових випусків. Ставте лайк та залишайте коментарі під відео. Ти не один. З тобою «Говориться країна». «Говорить вся країна». Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30. Пані Ірино, то що сталося далі, після першої, наче радісної такої реакції на вагітність вашої дочки, якою була його поведінка подалі? Коли він повернувся з відрядження, він повністю відмовився від сина і сказав, що Віка його нагуляла. А син вже встиг народитися? Так. Він був агресивно налаштований. Почав сваритися, погрожував їй, що він навіть може заподіяти їм зло. А як дочка реагувала ось на ці всі випади? Вона, звісно, була шокована після всього. Гадала, що вийде в них. Хороша родина. Вийшло взагалі все навпаки, і вона весь час плакала. А що стало останньою краплею? Коли вона до нього телефонувала, він не брав взагалі трубки і зник. Просто зник з її життя. Чому чоловік впевнений, що Домінік не його син? Які страшні інтимні таємниці він має? Про який злочин сьогодні заявлять жінки у студії, не дивлячись на те, що зазвичай про таке намагаються мовчати? Я хочу запросити до студії ще одну нашу гостю. Ви, мабуть, з нею не знайомі, пані Ірино, але, напевно, про неї чули. І це мати вашого, так би мовити, колишнього зятя. Я тільки чула про неї, але я її не знаю. Зараз і познайомитися. Проходьте, будь ласка. Добрий день. Бачите, яка історія, і вашого сина звинувачують у казну чому? Я не думала, що дійду до такої обстановки, що я тут опинюся. Насправді він дуже добра людина. Такий по життю веселун. Були взаємини, так. Прийшов до Вікторії жити з нею. Він каже: мама, знайшов собі жінку, у неї 4 діток. Ми з нею познайомилися, мені здалося, що вона дуже хороша мати, господиня. Вона враження на вас справила дуже хороші, приємні. Дуже приємні. Не можу, нічого казати щодо цього. А потім, знаєте, почались якісь там сцени ревнощів. З його боку? З її. Вона стала мені писати недобрі смски, що ваш син такий, що ваш син такий негідник. Вже такий нехороший. Я кажу, що ти мені жалієшся, що я можу зробити? Ми, коли готували цю програму, дуже цікаво було дізнатися думку ваших сусідів. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Нормально, хлопець. Нормально? Ну, так. Бо кажуть, що він дівчат ображав, нічого про це не чув. Він така людина, він завжди допоможе. Він перший допоможе. Потім тоді робили на родах. Він трудяга такий, що за ним місяць приїздився, на роди забирав його. Хлопець як хлопець, як уся молодь, я не пам'ятаю. Чи він пив, чи курив? Гроша дитина. Нормальна дитина, як моя дитина. Спокійний він, до роботи робить. Нормально.
Ну, такі характеристики непогані, до речі. Бо дійсно так і було. Треба буде розібратися ще, задля цього ми сьогодні і зібралися, ну, тому що пані Ірина, вона каже навпаки, що він постійно ображав і такий гуляка, і такий він гуляка. Бив. Але ж погрожував. Погрожував словесно. А скажіть, будь ласка, чому він їй погрожував? Ви хоч раз бачили, що ваша донька мені пише? Я ніколи ні з ким не конфліктувала. Я старалася бути з сусідями миритися. Якщо навіть когось образила, прощення попрошу. І навіть у віки просила таку, що я її читала була пару разів. Що ж вона мені таке пише? Ви знаєте, викладає, що мій син помер. Як? Отакий пост був. А що вона таке викладала? Ну, може, це мати, я не знаю. Може, мати і не знає, а знають багато свідків. Представте собі, я дивлюся. Я дивлюся. Такого і такого народження. Щоб там не було, вибачте мене, таке робити. Ви визнаєте онука? У мене були сумніви. Були, бо за строками. Там трошки не сходилося. Вони мені говорили одне. А виходила зовсім інша дата. І я здивувалася, що у нього були там жінки. Вони чогось не завагітніли так швидко. А це тільки не успіли. А це не встигли пожити, і вже чую, Віка вагітна. Світлана та Ірина щойно познайомились у нашій студії. Матері захищають своїх дітей, які розійшлися, звинувачуючи одна одну. Чоловік не визнає дитини, а жінка натомість заживо хоронить його у соцмережах. Які таємниці небезпечного коханця розкриє інша жінка з його минулого? Хто кого прирік на повільну смерть у цій сімейній драмі? Про який злочин зазвичай мовчать, але сьогодні наважиться заявити у студії. Хто насправді жертва, а хто можливий вбивця в цих заплутаних взаємних? Всю правду про кохання, яке ледь не стало вироком, викриє детектор брехні, а також ми дізнаємось результати тесту ДНК. Ваш син мене використав. Я тепер усе вискажу, бо мене все достало. Ви наражаєте людей на небезпеку. Ви руйнуєте їхнє життя. Він знову вже жінку має. Як мінімум троє жінок є. Вона здорова. Тому була в комі. Ви знали про цю проблему сина? Давайте запитаємо саму Вікторію все ж таки. І якщо дитина не від нього, то а від кого тоді? Віко, проходьте, будь ласка. Вітаю. Ви кажете, я пости викладала за вашого сина. А чого я це робила? Ваш син мене використав. Він відрікається до послідного від сина, свого син, копія. Він говорив, що він безплідний. Скажіть мені, будь ласка, у мене син із повітря з'явився? Ви навіть мені казали, що я зраджувала його, що син не його, коли я була вагітна. Пам'ятаєте? Було таке. Так скажіть, ні. Ні, я не почекаю. Я вискажу, бо мене все достало. При чому тут такого дитина? До чого тут і дитина? Заспокойтеся, давайте сідайте. Ні, я народила ту дитину, ви. Так. Виділи фото, як ви сказали, копія дідусь. Сонечко, сідайте. Що копія, дідусь? Сідайте, сонечко, сідайте. Будемо покроково розбиратись. Ось ви вагітнієте. Так. Ви повідомляєте йому, він радіє, так? Ну, спочатку радів. Нібито все було добре. Ми з ним разом пішли до лікаря. Лікарка біля нього сказала, так, Віка вагітна. Так. У нього була радість. А потім він зненацька збирається і їде у відрядження. Да. Так. Скажіть мені, будь ласка, коли все ж таки він почав говорити, що дитина не від нього. Він своїм друзям говорив, друзі зі мною зв'язувалися, кажуть, Віка, ти знаєш, він не признає цю дитину. Для мене це такий був шок. Потім після того мені почали дівчата переписки скидувати з ним, говорити. Там була така Анечка, дуже добре її пам'ятаю, тому що вона навіть мені була, дзвонила. Каже, Віка, каже, з ким ти жиєш? Каже, він до мене їздить. Каже, він тут з дівчатами тягається. Почекайте, Віко, вагітність ваша, можна сказати, що вона для вас була несподіванкою? Він мені з першого дня сказав, що він безплідний, що він у трьох різних медичних центрах робив тести, що в нього є довідки вдома, що він безплідний. Це
Неправда, нема ніяких довідок. Вона тут каже, що він там тести якісь там здавав, що він безплідний. Ви довідки не бачили? Ніяких довідок у нас немає. Може, він в пориві гніва, вона його теж шантажувала. Ви мені сказали, а чого ти, коли його зустрітила на вокзалі, чого ти його не повела? Провіритися, на що він хворий. Ну як? Ну ви, ну, ви так розумієте, говорила, що ви так, ну, говорили. Золотко, ну чого ти обманюєш? Я не на вокзалі, я тобі казала, коли ти почала мені писати ті смски, ваш син такий, я що тобі сказала? Вікуля, золотко, як ти могла, якщо він такий поганий? Взагалі ти мати 4 дітей. Я особисто побоялась. Привезти малого знайомого чоловіка до себе в дім, не знаючи нічого про нього. Чи може він... 4 місяці спілкувалися? Ну, вони поспілкувалися по соцмережі, а так вони не знали особисто. То ми правильно розуміємо, що протягом 4 місяців ви спілкуєтеся в соціальних мережах. Да, і потім він приїхав. Так, і потім він приїхав. Потім він приїжджає і відразу залишає цю. Так. Ну, у нього це було на меті, що він каже, я хочу, щоб ти була моя жінка, що твої 4 діток... Для мене не перешкода, каже. Я приїду, ми поспілкуємось, потім я поїду. Ну, сталося, ну, він залишився. Але ж пробачте, будь ласка. Я хочу вам нагадати, що ви вже маєте 4 дітей, з яких ви несете відповідальність. Тому що ви запрошуєте до своєї хати людину, в якій ви маєте бути впевнені. Ви можете закохатися безмежно, до безтями, але на цьому тлі ви не маєте втрачати холодну голову, як кажуть, здоровий глузд, тому що за моєю спиною 4 дітей. То ви маєте відповідати за них. Ось пані Світлана каже, що ви наче у соціальних мережах оприлюднювали пости, в яких ховали живого цього чоловіка. Так, я сказала, я узнала про зради, і я виклала, народився туди-то, помер для мене, туди-то. Звісно, я узнала так про... Так, ви писали помер для вас? Чи просто помер? Помер. Того, що він для мене помер. Він... Так ви ж тоді напишіть, для мене цієї людини більш не існує, але ж не помер просто. Скажіть, будь ласка, от коли ви дізналися, що ви завагітніли, ви взагалі починали розмову про те, що треба якось врегулювати ваші правовідносини і укласти, наприклад, шлюб? Тому що у вас є 4 дитини, це 5-та дитина. Ви починали цю розмову? Тому що... Так, я йому була... Ну, надала тест. Я скажу, дивися, ну, я вагітна. Так. Кажу, що нам робити? Каже, ну зараз... Я маю поїхати. Я приїду, і ми обов'язково розпишемось. Скажіть, будь ласка, ваш син взагалі мав у планах взяти шлюб з Вікторією? Так, так. Коли? Мав у планах, так як він з Галією, першою жінкою свою, був розписаний. Вони були не розведені, і він мав розвестися з Галією, він потім розвівся. А скільки вони вже з Галею не жили? Я точно вам не скажу, точно дату і час. Скільки вони там не жили. Приблизно скільки вони? Пам'ятаю, що... Вони жили 2 роки. Я дійсно... Я справді не пам'ятаю. Я не наблюдала за цим. Ви зараз кажете неправду. Чому я так вважаю? Тому що ви до тижня знали, чи могла вона завагітнити від вашого сина, чи не могла. І під вашим підрахунком вона не могла цього зробити. Але ви взагалі не знаєте, коли він розвівся з вашою невісткою. Ну це ж неправда. Вікторія визнала, що робила все, щоб життя колишнього стало нестерпним, і вважає це зовсім невелику розплатою за зради та відмову від дитини. Що він скаже на всі звинувачення? Чию версію доведе тест ДНК і поліграф? Про який ймовірний злочин заявить у студії ще одна із колишніх цього чоловіка? Та над чим після всього почутого сьогодні має задуматися кожна жінка? Ви зауважили ще на... його якісь хворобі. Ви це знаєте достеменно? Так. Того, що після мене є ще постраждалі. Я хотіла під поїзд кинутися, тому що щоб не заражати своїх дітей. І ви вже знали, що він хворий. Ви обов'язково зобов'язані звернутись до поліції. Ви навіть від використання презерватива відмовилися. Чому? Ця програма обов'язкова для перегляду багатьом жінкам, адже таке може, на превеликий жаль, статися з кожною. Наша наступна гостя приїхала до Києва з новонародженою дитиною. І все заради справедливості, як вона вважає. Галино, чекаємо на вас.
Здравствуйте. Тато, що ваша дитина больна. Спасибо тобі, Галя. І заражає людей, заражає дівчат. За моє здорових дівчат. А ти знаєш, що він заражає їх? Знаю. Я це знаю. Того, що після мене є ще постраждалі. За моє добро. І ще після того він каже, що він дітей мати не може. Хто казав, що він дітей не може? Він лично мені говорив після двох вихіднів. Він мені казав, що дітей не може мати. Тому їй казав, що дітей мати він теж не може. Він там, якщо мав, може, когось мав, і вона не завагітнила. Я ж не знаю про нього, там скільки у нього там дівчат було. Я не рахую. Так, доросла людина. Він сам відповідає за себе. Що ж ти так чиниш? Галю, а ви та сама перша дружина. Так. Будемо зараз розмовляти, а поки що давайте звернемо увагу на екран. Галині 23 роки. Після школи вивчилася на швачку і дуже швидко стала самостійною та відповідальною. Народився, так, дуже рано народився. Але нічого, ми впоралися. Було важко тим, що непривично, 16 років, ще сама дитина. Батько йому не допомагав, він як тільки знав про вагітність, сказав, що він ще не готовий до дитини. Тоді вона думала, що залишиться сама з дитиною на руках. Але коли сину було трохи більше року, вона зустріла його. Прожили ми разом 2 роки. Тепер Галина впевнена, що якби не зустрічі з ним, її доля склалася б інакше. Її життю зараз би нічого не загрожувало. А ви коли вийшли, то ви зауважили, що у вас були вагітності? Так. Від того чоловіка? Так. А ви в цьому впевнені? Звісно. Як розвивалися ваші взаємини? І що стало для вас причиною, аби розійтися? Ну, спочатку розвивалися дуже таки позитивно. Все було добре, все було навіть дуже добре. Потім ми, як стали вже самостійно жити, почалися п'янки, почалися нічні прогулки. У мене була кровотеча, він каже... Я поїду до міста. Найду гроші, куплю ліки. Дзвоню, не бере. Дзвоню поза зоною. Приїхав він десь під ранок. Годині о 5. Ранку. П'яний, звісно. Привіз з собою пачку. Пачку кави і сигарет пачку. І сигарет привіз пачку. Аліс. Все. Нема. Грошей він не знайшов. Звісно, ліків тому він і не взяв. Але ж на пачку кави вистачило? Мабуть, так. На телефоні була програма така, яка записує розмову. Я думаю, візьму той телефон, подивлюся, просто нападаю на другу таку розмову. Розмова дуже цікава. Добре, що ми вчора посиділи, класно ми віддихнули, дівчата були хороші. Треба буде ще раз якось замовити туди столик і попасти, посидіти, зібратися компанією. Як це так? Що це таке? Ой, ну так вийшло, я не хотів тобі говорити, бо ти на мене сварилася. Звісно, почалися скандали. Але ж ви щоразу чомусь вагітніли від нього. Вагітніли. То вірили, сподівалися, що він виправить? Сподівалися, що може десь там все-таки він усвідомить якусь відповідальність, що в нього все-таки сім'я. Набереться розуму, що таки зросла людина. Надія вмире останньою. Напевно, ви думали з приводу того, чому зривалися вагітності? Переживання, стреси. Ну, його нема, ти лише переживаєш. А де він? А куди він дівся? Дай Бог, щось сталося на роботі. А потім ти знаєш, що він просто десь там з якимись дівчатами гуляв. Це взагалі вже на голову не налазило. А ви під час підготовки програми нашим редакторам сказали, що наче він навмисно руйнує життя жінок, з якими вертить. Навмисне. І ви зауважили ще на його якійсь хворобі. Ви це знаєте достеменно? Так. Я це знала сама після першої вагітності, коли на 5-му місяці зірвалася моя вагітність. Звісно, взяли всі аналізи в мене, ну, як зазвичай це робиться. І мені сказали, що отак і так у вас є хвороба невиліковна, яка прийдеться статевим шляхом. Я, звісно, ну, звідки? В мене є старший син, він здоровий, при пологах у мене все було добре. І тут раптом таке звідки? Я приїхала додому і в першу чергу, ну, з ним поговорити, ну, як же ж так? Каже, тебе її не може бути. Я знаю, що це таке, я знаю, як воно виглядає. Це або щось плутали в лікарні, але в тебе її точно нема. Угу. І, звісно ж, приховав то, що в нього воно теж є. За законом ми не маємо жодного права оприлюднювати діагноз.
Але ми маємо пояснити, що це смертельна небезпечна інфекція, яка передається саме статевим шляхом або через кров. Пані Світлано, ви знали про цю проблему сина? Ні. Я дізналася згодом. Я не знала. Галина, тобі не здається, може він від тебе заразився? Чого ти не скажеш, який ти спосіб життя ти вела? Як танцювала стриптиз? Діти знімали тебе. Я особисто бачила це відео. І що, якщо людина танцює, вона що, може підхопити смертельний вірус? Ні, я маю на увазі, що вона... Вона за мою дитину таке говорить. Вона ще не сказала... Який спосіб життя вона вела? У нас є довідка. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Скринінгове дослідження від 10.03.2020 року. Позитивний. Верифікаційне дослідження від 13.03.2020. Позитивний. Дата останньої заміни – 27.06.2022 року. То в 20-му році вже було відомо. До знайомства з Вікторією. Коли ви дізналися про його діагноз? Коли він жив з другою жінкою після Галі. Тобто Віка третя. І після цього в нього були ще жінки, вже навіть коли ви дізнались про це захворювання. Це злочин, передбачений Кримінальним кодексом, за який передбачено доволі суворе покарання. А яке, до речі? Якщо жертва не одна, якщо ця хвороба смертельна, то за це передбачено до 10 років. Ви тільки що сказали, що коли ви розмовляли з Вікторією, ви сказали, в тебе багато дітей, ти приводиш якогось чоловіка, який може бути хворим. І ви вже знали, що він хворий. Коли я була 12 тижнів вагітна, мені подзвонила Світлана, моя лікарка, каже, Віка, будь ласка, прийди. А перед тим мені Галя ще подзвонила, каже, Віка, знайшла мене у соцмережі, каже, Віка, ти смертельно хвора. Я не повірила, він мені нараз говорив, це все неправда, він їй погрожував, писав, що приїде, що там, з нею поквитається. Мені лікарка сказала, треба той-то аналіз здати. І я зразу згадала Галі слова. Я не пішла до своєї лікарки, я пішла в медичний центр і попросила, кажу, будь ласка, терміновий. На другий день мені передзвонили, я прийшла, там було відмічено. Я просто йшла на вокзал, я хотіла під поїзд кинутися, тому що, щоб не заражати своїх дітей. А ви мені що сказали? Що? Ваш син не міг мене заразити. Ви це скривали, ви сказали. Ви не знали. Ви обвинили мого попереднього чоловіка, з яким я прожила 11 років. Мій син не все доповідає, що ви... Віко, що я ще раз знали про у вас перепитати. Будь ласочка, скажіть мені, чи попереджав вас той чоловік, перш ніж лягати з вами у ліжко, що він небезпечно хворий? Ні. Він навіть після того, як я йому сказала, що мені прийшли аналізи, я подзвонила. Він каже, не може цього бути, піди в другий медичний центр, перездай. Зрозуміло. Галіно, вас питаю, чи попереджав той чоловік вас заздалегідь, що він небезпечно хворий? Ні. А ви пройшли тестування на поліграфі перед записом програми, і незабаром ми дізнаємось ці результати і правдивість саме цих відповідей, зокрема. Чи могли ображені жінки вступити в змову? Можливо, вони дійсно помилилися і звинуватили не того? Якою буде версія самого чоловіка? Галю, ви також нам розповідали, що жінок у того чоловіка може бути набагато більше. Так. Чому ви в цьому переконані? Звісно, я в цьому переконана, тому що неодноразово він в соціальній мережі викладав фото з іншими дівчатами. Навіть не то, що дівчатами, а жінками, які старші набагато за нього. Ми не спіли розвестися, до суті, тільки недавно. І... Він знову вже жінку має. Галина запевняє, що тричі була вагітна від колишнього. Вікторія народила сина, якому вже майже рік, і обом жінкам один і той же колишній розповідав про свою безплідність. Та найгірше, що чоловік нібито приховував від коханих смертельну інфекцію, яку передавав їм статевим шляхом.
Правда це чи жіноча змова? Галина та Вікторія пройшли тестування на поліграфі. Чи доведуть вони інтимні злочини коханця? Навіщо чоловік так вчиняє з жінками? Чи спростує його безплідність тест ДНК? І як він сам усе пояснить? Уже скоро ми почуємо цього небезпечного коханця. Віка, ти сама казала, що Домінік не його син. Нащо приплетати сюди дитину? Я зробила на зло це. Під час стосунків із з ким-небудь йому ви зраджували? Ось аналіз ДНК. Ми поспілкувалися з мешканцями села, в якому проживав ваш колишній. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Може, знаєте, Лена була старше за нього. Вони мінялися кожну неділю, там якихось привозив. Да. А що, часто мінялися жінки? Кажуть, що в ще була Лена. Да, вона хороша жінка була, дуже хороша жінка. Лена мала багато дітей. Ми з нею трошки жили, розійшлися. Як мінімум, троє жінок є. Вона здорова. Вона здорова. А ви звідки знаєте? Тому була в комі. Вона мені говорила, коли ці так, чітки пішли у вас, уже. У вас з нею є контакт з цією Оленою? Час немає контакту. Ви її можете попередити про те, що він хворий? Час немає. Ця Лена, ми так думали, що вона приїде. Але в зв'язку з тим, що вона була хвора. Звичайно ж, одна хвороба в нас. І вона була впала у кому, вона пробула в комі. Вона не як мала дитина зараз, вона тільки знає молдовську мову, тому що... Вона добре говорить зараз. Нині. Чого ти говориш? Ти ж нічого не знаєш, жінко. Я з нею говорю. Ми з нею завжди дружили. Тромб у неї лопнув, там який я не знаю точно. У неї другий чоловік, ну вона доросла на 13 років старше мого сина. Вона собі знайшла другого, вона нічого не мала проти. Ми з нею завжди дружили. Вона хороша жінка, дійсно. Ну, на даний момент я не хочу ворошити це все. Давайте йому зателефонуємо просто зараз, аби спитати його думку і почути його позицію. Давайте спробуємо ще раз, наче вимкнути. І це буде повторятися. То він навмисно вимкнув? Він не візьме слухавку. То уникає відповіді. Звісно, давайте що він ніколи не признається. Було сподівання, але хитке. Однак згодом ми ще зробимо спробу йому додзвонитися. Чи вийде таки його сьогодні почути? Та чи вдасться жінкам за результатами програми притягнути свого колишнього до відповідальності? Не пропустіть. Ми поки що далі підемо. Оксано, з вашого боку, чому він міг так робити? У цих жінок є спільне. Вони всі старші його за віком, по-перше. По-друге, в них всіх є діти. І, по-третє, ця людина підтримує досі зв'язок зі своєю матір'ю. Хоч вона нам і каже, що вона не все знає, але з того, що вона каже, ми бачимо, що вона контролює його життя, вона знає, що в нього відбувається. І тому я вгадаю, що це дитячі травми, як і завжди. Ваша дитина не просто так себе так поводить. А як розпізнати ось цю загрозу з боку партнера? На що треба звернути увагу, аби запобігти ось такому розвитку подій? Прояв, на жаль, вже помітно, коли це вже третя, четверта клінічні стадії, тобто це безсилля, це може бути висипка на тілі, на шкірі, це може бути будь-які виділення систатевих шляхів, це може бути якісь виділення і в ротовій порожнині. Тобто це пов'язано з вторинними інфекціями, які набуваються за рахунок втрати вже імунітету при цьому захворюванні. То презерватив обов'язково використовуємо. Ну, взагалі, в культурі людей я не розумію, чому українці так себе поводять, ну, безпечно. На першому побаченні, якщо ви припускаєте секс, ви повинні розуміти, і наші глядачі повинні розуміти, що він повинен бути захищеним. І це самі легкі форми контрацепції. Будь ласка, використовуйте презервативи. Це коштує вашого здоров'я. А як, до речі, він ставився до використання презерватива? Негативно. Негативно? Негативно. Він казав, ну для чого це?
Ви не помічали, щоб він в побуті там щоранку або щовечора їв якусь таблетку? Ні, не приймав нічого. Бо ця інфекція, вона має на собі певне лікування. А щодо ліків, хочу сказати, я його примусила. Треба, кажу, щоб ти пройшов ці всі аналізи і скинув мені. Лікарка моя требує. Він десь приблизно через 2 тижні тягнув, але все-таки він зробив це. Він мені скинув цю довідку на телефон. Ти знаєш, каже, у нас тут, ну це його мама казала, що це нормально. То майже кожен другий. Живеш щось цією інфекцією. Ти правду зараз кажеш? Так, правду. Я... Хіба я тобі таке казала, Віко? Я його примусила, кажу, ти йдеш і стаєш на облік. Ви говорили. Я ж губи опанюєте. Тобто первинне лікування він почав отримувати вже у вас. Я його примусила, кажу, ти йдеш і стаєш на облік. Він, звісно, поїхав. Був одну баночку, це я точно знаю, лікарство пив чи не пив, він її взяв. Не можу сказати, чи приймав він їх чи ні, тому що він уїхав був. Йому, напевно, було все одно. Однак ви не подали заяви до поліції? Ні. Відтак він далі пішов цією хворобою ходити по людях і розносити її далі. Держава передбачила сувору відповідальність за зараження подібними захворюваннями. Я знаю лише про 5 вироків за останні 8 років, які були винесені по цієї статті. Чому? Тому що люди не звертаються. Як тільки ви дізнались, що відбулось зараження, ви обов'язково зобов'язані звернутись до поліції. Повідомити про коло осіб. Кого ви в цьому підозрюєте. І далі поліція вже повинна шукати. Ми не получаємо спроб все ж таки зв'язатися з тим чоловіком. Єдина людина, на яку він зазвичай під час підготовки програми брав свою слухавку, відповідав на дзвінки, це моя колега Вікторія, яку я зараз запрошую до студії. Ми спробуємо з її номеру набрати. Вітаю. Так, Вікторія. Зараз ми будемо набирати. Алло, здрастуйте. Це говорить, ця країна вас турбує. Хочу з вами поспілкуватися. Я ведучий, не можу звертатися на ім'я за відомих обставин. Скажіть мені, будь ласка, чому ви не попереджали своїх жінок, ось, зокрема, Вікторію, Галину, займаючись з ними сексом, про те, що ви невиліковно хворий і несете загрозу? Алло? З ким? Давайте ще раз. Давайте. Він почав думати, а потім, я думаю, що зрозумів, що... Що пахне смаленим. Алло, щось роз'єдналося. То ви чули моє запитання? Мені на цю тему дуже тяжко спілкуватися. А стосовно Галини, це Галина ще далеко до мене, це у неї вже там все було. А ви звідки ля це знаєте, що в неї все було? Понаводив справу. Ну, що означає понаводив довідки? Ну, мені важко зараз тим спілкуватися, тому що я не сам її. Добре, скажіть, будь ласка, ось ви дізналися про свій діагноз ще раз. Він уникає відповіді. Так. Тому що він зараз не розуміє, чи потрібно спілкуватися, чи не потрібно. Що він сказав, що він зараз не сам? Він не може говорити. Не сам, не може говорити. Він нині в положення, такому становищі, а ось вони в якому становищі. Не бере. Він скидає і нічого не виходить. Ну, принаймні, ми надали йому цю можливість. А ми напередодні все ж таки поспілкувалися з тим чоловіком. І ось що вдалося від нього почути. Увага на екран. Про неї взагалі ніхто нормально не відгукується. І всі, хто до неї чують... І в неї такі таргани в голові, що це просто розумом не збагнути. В неї ще дитинство не вилізло. Вона ще не награлася, ця людина. В неї 5 дітей, і в неї таракани такі в голові, що це просто уму непостижимо. Тік-токи без глузді знімає. Вона... В інтернет різні афіші про мене викладає по всіх групах світу. Яких тільки можна. Навмисно провокує по телефону всячески, як можна, виводи мене з себе. І жаба душа, то що ми з нею не живемо, то що я її в зубу повної програми. Вона думала, що вона мені насолить, а насправді
получилось так, що вона сама сталася розбитою корито. Ну, те, що ви взули, це дійсно 100% правда. Ти бачиш, як він, наскільки він обманює. Ось, вони якраз. Так, алло. Алло. Так, чуєте? Так, кажіть. Ага, то ми почули вашу відповідь з приводу Галини. Але ж, в 20-му році ви отримали на руки довідку, в якій йдеться про те, що ви невиліковно хворий. І становите небезпеку для інших. Ви Віку не попереджали, перш ніж займатися з нею сексом. Чому? Так от, коли я її розповів, за це її попередив. Ні. І тому хай там не відпрехується, що я її це не попереджав. Да. Ні. Так почекайте, ви навіть від використання презерватива відмовилися. Чому? Ні. Ну як ні? Краще поговоріть нормально з Вікою. Хай вона вам багато чого розкаже. Того, що вона приховує. Так ні, ми з нею поспілкуємось. Вона детектор брехні пройшла. Ви за себе відповідаєте. Скажіть, будь ласка, на що ви їй казали, що ви наче безплідний? Тому що так вона і буде. Як безплідний? Ви безплідний? Ну, так, тому що я робив деякі тести, мені це і показали цей. Ви коли це робили, той тест? Клініки, що я не можу мати в 18-му році. І він показав, що ви безплідний? Так, він показав, що я не можу цей. Ага, саме тому ви займаєтеся сексом без презерватива, так я зрозумів? Ну, так і не так цей. Ну, логіка така у вас, так? Давайте я потім цей з Вікою поговорю, надам їй... Та не треба потім говорити, ми зараз говоримо. Ви зараз претендуєте на кримінальне покарання, ось у нас тут юрист сидить. Вам загрожує до 10 років те, що ви накоїли. Бо ви наражаєте людини на безпеку, ви руйнуєте їхнє життя. Нічого я такого не накоїв. Ну, це буде доведено в суді чи спростовано. Чого ви Домініка не визнаєте своїм сином? Тому що я не впевнений. Чому? Ну, є на то вагомі причини. Як ви не причетні? Алло? Ну, звісно, погано стали чути. Все. Ну, він розуміє те, що він винен в цьому. Він розуміє, що він вчинив злочин. І він просто, ну, таким чином намагається уйти від відповіді. Ну, щоб зараз не наговорити нічого ще більше, ніж він вже зробив. Я так думаю, що перший аналіз, який йому повідомили, що ця хвороба в нього є, це якраз у той 18-й рік, про який він нібито вигадує, що в нього тести на безпліддя. Тести були, скоріше за все, на інше. Євгенія, я хочу до вас звернутися щодо статистики. Чи правда, що наша Україна посіла друге місце зараз повсюдження? На жаль, ми бачимо чому. Щороку, в принципі, реєструється близько 15-16 тисяч захворювань. Вони вже підтверджені, ці факти. І шляхи передачі інфекції гетеросексуальні. Чомусь раніше так і більше казали. Казали, що гомосексуальні шляхи передачі, вони більш ризиковані. Ні, це гетеросексуальні, тобто це стосунки між чоловіком і жінкою. Інше – це так, передача захворювання від хворих матерів новонародженим дітям, але там історія, якщо вже жінка знає про свій статус і дитина одразу отримує лікування, то протягом росту дитини є шанси, що дитина буде вилікована, якщо дитина народилася з позитивним статусом. Далі це вже шляхи зараження, як ми кажемо, трансмісивні, тобто через кров. Це або вживання там ін'єкційних наркотиків, або це, як ми лікари, група ризику, так? Медсестер може бути якась аварія, там прокол шприцем, ну це життя. Ось цей випадок, ну це от якраз оце невігластво, санітарна безграмотність. І це і є статистика, за якою ми перші планети всієї, майже вже доженяємо Африку. Це викриття серійного коханця. Аби перевірити його безплідність, ми зробили тест ДНК. А щоб перевірити шокуючі свідчення його колишніх жінок, посадили їх на поліграф. Та чи правда те, що чоловік навмисно заражав коханок смертельною інфекцією? Яка жінка приїхала захистити його? І що покаже експертиза ДНК? Я зараз хочу запросити до студії сестру цього чоловіка. Вона має свою версію з приводу того, хто може бути батьком маленького Домініка. Виходьте, будь ласка. Добрий день, Віка. Як ти можеш таке казати за мого брата? Ти сама казала, що Домінік не його син. Є голосове повідомлення.
Так, сідайте, а ми давайте звернемо увагу на екран, аби послухати те аудіоповідомлення, той голосовий запис. Скажи своїй мамі. Хай не ходить і не розповідає маячню. І Тані, кумі, теж. Я помилилася, Домінік не твій син. Ми робили тест ДНК, Домінічок син Жені. Це, що я це сказала. Так, я спілкуюся з Євгеном, який з першого дня знає про мою хворобу, і він каже, мені все рівно ця хвороба, каже, я тебе хочу прийняти. Я каже, я знаю, на що я йду. Каже, я розумію діти, каже, я готовий, каже, з першого дня з тобою ліки приймати, хворий я чи не хворий. І я сказала, так, це дитина Жені, тому що... Як гадаєте, кому Домінік каже тато? Він бачить Женю 24/7 і він... І він каже, йому тато. Нащо приплітати сюди дитину, скажіть мені, будь ласка. Я зробила на зло. Він вам мстився або комусь мстився, він вам не повідомив про це, а ви зараз робите те ж саме для того, щоб взути його, як він сказав, я його зараз процитую. Але ви навіть на секунду тут не замислилися над тим, а чи дитина має право справжнього батька мати? Дитина не може бути засобом для маніпулювання і використання, розумієте ви чи ні? Ось аналіз ДНК. Домінік все ж таки його син. 99,8%. Я ніколи його не зраджувала. Давайте запросимо, напевно, поліграфолога сюди, щоб ми відразу тоді почули висновки тестування і Галини, і Вікторії. Ігорю, прошу. Вітаю, дякую. Ви протестували і Галину, і Вікторію. Давайте з Галини, напевно, почнемо. Чи дійсно, за словами Галини, той чоловік не попереджав перед сексом, що він небезпечно хворий? Скажіть, перед тим, як вступати в інтим із він повідомляв вам про якісь свої хвороби? Ні. Слова Галини відповідають дійсності. Дійсно, чоловік не попереджав Галину про те, що він, на жаль, невиліковно хворий. Так. Сьогодні він висловив таку думку, той чоловік, що коли він зустрівся з Галиною, ця невиліковна хвороба в неї наче вже була. Чи вдалося вам спростувати чи довести цю тезу? До інтиму із Миколою вона не знала про те, що вона є невиліковно, на жаль, хворою. То довідки про свій діагноз Галина точно не підробляла і дати на них не змінювала. Щодо Віки, той чоловік і її не попереджав насправді про те, що він небезпечна для Віки особа. Скажіть, перед тим, як вступити в інтим із він вам повідомляв про якісь свої хвороби? Ні. Той чоловік її не попереджав про те, що, на жаль, він хворий. Шановні Галино, шановна Віко, ви мені пробачите таке запитання, але я маю все ж таки його поставити нашому шановному експерту-поліграфологу. А чи мали обидві жінки якісь паралельні, можливо, взаємини, сексуальні контакти, і саме через них ось заразитися? Скажіть, під час стосунків із з ким-небудь йому ви зраджували? Ні. Скажіть, за час стосунків ви зраджували? Ні. За час відносин із чоловіком, про якого ми говоримо, ні, не мали. Я вважаю, що тут є доведений злочин, саме умисне зараження. Відтак я вважаю, що тут розповсюджується четверта частина 130 статті Кримінального кодексу України, а там світить до 10 років. Але навіть якщо людина не має умислу заразити, але просто не повідомляє партнера про те, що є ризик,
такого захворювання, і в результаті людина захворіла. Це теж кримінальна відповідальність. Частина 4 статті 130 – від 5 до 10 років позбавлення волі. Він повинен створити всі умови для того, щоб партнер не був інфікований. Чоловіче, це знову я. Тестом ДНК доведено, що ви офіційний батько Домініка. Це по-перше. А поліграфом доведено, що ви дійсно брехали нам. І ви не попереджали ані Галину, ані Вікторію. Тим більше, ані Галина, ані Віка не мали інших інтимних зв'язків з іншими чоловіками. І вони перед цим не мали того захворювання. То ви це зробили, а саме тому експерти-юристи кажуть, що вам світить термін. Повірте мені, стосовно Галини, там зовсім все не так. Ми не будемо вам вірити, тому що це все спростовано поліграфологом. Це по-перше. А по-друге, ви, батько, ви почули мене? Вже тепер у Віки з'являється нагода звернутися до суду і змусити вас сплачувати аліменти. Після того, як вона виплачує усі моральні компенсації, що вона заробила, тоді я буду щось думати. А так я нічого думати не буду. То ви взагалі не думаєте, але ж час думати вже. Вже час думати, 26 років. Все, я вас про все повідомив. Сьогоднішня наша історія, Віко, це додатковий урок для вас. І взагалі-то для кожного з нас. Дійсно, ми можемо опинитися в полоні своїх почуттів. Але це вкрай небезпечно, тому що ми відповідаємо не тільки за себе, але й за своїх дітей, за своїх близьких. Тому треба думати завжди. Змінюючись, ми опинимось одного разу в цивілізованій європейській країні, аби вона жила, аби вона говорила і аби вона дійсно змінювалася тільки на краще. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! За заявою потерпілої жінки є відкрито кримінальне провадження правової кваліфікації, частина перша статті 130 Кримінального кодексу України. Зараз у цій справі в нас вилучена вся медична документація щодо учасників провадження. Зокрема, серед цих матеріалів у нас є і документи, які підтверджують наявність такого виду захворювання у фігуранта. Також там, звичайно, зафіксовано конкретні дати постановки його на облік. І зараз у нас у справі призначено комісійну судово-медичну експертизу. Ми очікуємо на її результат. Головне ток-шоу країни «Говориться країна» на YouTube-каналі 1+1. Не хочете пропустити нові випуски? Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і залишайте коментарі під відео. Ти не один. З тобою «Говориться країна». Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.